жива собі коло тлімучого лісу кізка з козенятами. Щодня йшла вона до пущі попастися на зеленій травичці та попити джерельної водички. Сама піде, а діткам велить міцно-міцно замкнутись і нікому дверей не відчиняти. Повернеться коза додому, постукає ратичкою в двері і заспіває. Козеняточка, дитинчаточка, відімкніться, відчиніться. Ваша мама прийшла, молочка принесла. Біжить молочко по дійниці, з дійниці на ратицю. З ратиці в сиру землицю. Почують козенята мамин голос і двері відчинять. Нагодує їх мати, та й знову до лісу на попас піде. Підслухав якусь ту розмову сірий вовк. І закортіла йому козлятиною поласувати. Дочекався він, поки коза знову до лісу піде, підкрався до дверей і загачав грубезним голосом. Козеняточка, дитинчаточка, відімкніться, відчиніться. Ваша мама прийшла, молочка принесла та повну дійницю джерельної водиці. Послухали козенята та й кажуть. Чуємо, чуємо, не мамин це голосок. Матуся ніжно співає, не реве і не завиває, і не відчинили двері сірому розбійникові. Так і пішов із відтивок ні в тих, ні в сих. Повернулася коза. І похвалила діток за послуг. Молодці ви, діточки, що не пустили розбишаку до хати, а то з'їв би вас усіх. Ростіть і далі такими чемними, такими хоробрими, дружними. Один одного захищайте, ворогу не піддавайтеся.